на каналі «Сила спорту». Мене звати Станіслав. Думаю, більшість з вас знає, хто такий Стівен Джерард, Андрій Шевченко, Зінченко чи Маліновський. Але чим далі в нетрі українського футболу, тим менше гравців ви знаєте. Тим менше ви знаєте про стан справ у командах, фінансове забезпечення, інфраструктуру і так далі. Хоча для багатьох не таємниця, це все досить і досить плачевно. Коли в кінці минулого року авторкою найкращого голу визнали Надію Іванченко, для більшості вона була ноунеймом. Хоча багато хто з вас читав новини про те, що Цитаїшвілі чи Сидорчука не визнали авторами кращого голу України 2019 року. Як так? Чому переможець чемпіонату світу з футболу не став автором найкращого голу 2019 року? Та тому, що забуваються і кращі. Ми зустрілися з Надією для того, щоб поспілкуватись, для чого вона прийшла в футбол, де вона зараз грає, які вона бачить свої перспективи, чи взагалі можливо заробляти в жіночому футболі, хто її кумиром, і як ставляться близькі та оточення до того, що дівчина в 16 років грає за професійну команду. Приємного вам перегляду, а перед тим, як приступити до перегляду, не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, нажати на дзвіночок для того, щоб знати, коли будуть виходити наші наступні відео, обов'язково в кінці поставити лайк чи дизлайк і прокоментувати, чи є взагалі перспектива і майбутнє в українському футболу, і чи потрібно дівчатам іти у футбол, чи це все утопія, бо і чоловічий не дуже в нас розвинутий. Гарного вам перегляду! Ну, це сталося 10 років назад. Я завжди ганяла м'яча з хлопцями в дворі в себе. Мама завжди не могла мене загнати додому. І вона вирішила віддати мене на футбол, щоб хлопці побили мене по ногах, і я закінчила з цим ділом. Але так сталося, що це припало мені до душі, і я почала займатися з хлопцями. На протязі 8 років ми тренувалися. Це стало для мене якимось сенсом життя. Взагалі не хотілося йти з цього виду спорту. Я ще займалася баскетболом, але це було не то. Футбол був завжди на першому місці, і я пожертвувала багато чим заради футболу. Батьки були деколи проти, деколи траплялось таке, що через навчання, через проблеми з навчанням, я пропускала тренування, сварилась з батьками. Але якось була дуже наполеглива і залишилась в цьому спорті. І продовжила свою кар'єру після хлопчачої з старшими дівчатами в вищій лізі 1,5 роки назад. Зараз займаюся і тренуюся з дівчатами майже свого віку, але також є конкуренція, і мені дуже подобається, я не хочу ніколи закінчувати з цим. Якось взагалі футбол для мене – це щось особливе. Клуб спочатку «Локомотив» Львів. Моя мама мала знайому, і її син займався там. І вона вирішила мене теж туди віддати. Там був тренер дуже добрий, він прийняв мене. Я була першою і єдиною дівчиною в хлопчачій команді. Потім ми об'єдналися з «Опором», і команда називалась «Динамо Львів». Завжди запитували, яке «Динамо», ти що, в Києві граєш? Я кажу, ні, «Динамо Львів», хлопчача команда. Ну, взагалі, атмосфера в хлопчачій команді була дуже дружня. Ми завжди з хлопцями нерозлучні були. Ми були як одне ціле. Батьки мене завжди підтримували, навіть коли вони забирали мене з футболу і не дозволяли деколи йти на тренування, то я завжди відчувала їхню підтримку. Завжди після якихось невдач вони говорили, що все буде добре, завжди треба прагнути перемоги і йти до своєї цілі, і все в тебе вийде. Це не пояснити словами, це просто, якось закладено в тілі, в розумі, в голові людини, що футбол – це твоє. Я відчуваю, що я народилась, щоб грати в футбол, щоб приносити задоволення людям, які дивляться футбол по телевізору або з трибун. Я не можу сказати, що це легко так взяти і почати займатися футболом. Тому що кожен день – це силові тренування, і кожного дня ти не повинен пропускати тренування, тому що одне пропущене тренування – це втрата дуже великого досвіду. Кожна пропущена гра – це втрата показати себе з найкращої сторони. І також мотивація є в телевізору, з відео, коли грають твої улюблені команди. Тобто навіть гравці і єдиний улюблений гравець – це
Кріштіану Роналду, який має велику дуже мотивацію і мотивує саме мене. Пам'ятаю, з першого дня, коли я взнала про футбол, це Реал Мадрид, Роналду, перша футбольна форма, Реал Мадрид, Роналду. Ну, зараз нема такого. Було років 3 назад, 4. Бабуся з дідусем завжди: нащо тобі цей футбол, ти там грошей не заробиш, ти можеш працювати головою. Ти бачиш, які люди стають вченими, заробляють великі гроші, а цей футбол тобі нічого не дасть, тільки будеш травмуватись. Я вважаю, що робота, перш за все, повинна приносити задоволення. І якщо ти займаєшся футболом і граєш, то, звичайно, що будеш отримувати гроші і будеш задоволений своєю грою і задоволений своєю зарплатою. Жіночий футбол – це професійний футбол, тому що є вища ліга, як і в чоловічому футболі. В ній приймають участь 10 команд. І саме зараз такий час, що жіночий футбол почав дуже сильно розвиватися. І дуже багато дівчат, маленьких навіть діточок вже зацікавлені в цьому виді спорту, дивляться відео в Інстаграм, Фейсбук. Жінки отримують нагороди, що жінки грають в футбол, приймають участь в Лізі чемпіонів, як і чоловіки, не відстають від них. І я сподіваюся, що років через 5, можливо, жіночий футбол буде на такому рівні, як і чоловічий. Не знаю, як для тренерів і взагалі спонсорів клубів жіночих, саме і чоловічих, як вони це сприйняли. Але як на мене, то це дуже хороше рішення, тому що за кордоном дуже багато чоловічих команд мають жіночі. І я сподіваюся, що в Україні з'являться жіночі команди. І це, перш за все, це просуне жіночий футбол і стане на один рівень з чоловічим. ФК Львів – перший мій клуб, перший контракт, перша жіноча команда. Коли мені зателефонував головний тренер Сергій Сапронов, запропонував прийти на тренування і спробувати себе вже в жіночому футболі, в дорослому. Я була дуже рада, тому що я давно чекала якихось запрошень з жіночих команд. І те, що цей клуб створився у Львові, це було також дуже добрим чинником, який повпливав на моє рішення і на рішення моїх батьків, тому що це було недалеко від дому. З перших днів було дуже важко привикнути до того, що ти займаєшся з дівчатами, а ще й старшими, набагато. Я була наймолодшою, мені було всього лише 15 років. Були такі дні, коли було дуже важко, коли хотілося не йти на тренування, тільки із-за того, що я наймолодша. Але з часом прагнення, моя мрія грати в футбол була сильнішою за це все і дозволила мені почуватись вільно. Пам'ятаю, що була гра проти Костополь, Редина. Я тоді вийшла на заміну десь на хвилин 10. Показала все, що змогла, але це не було очікуване, те, що хотілося. Ну, звичайно, Україна має своїх футболістів досить хороших. Бразилійки, звичайно, були хорошою мотивацією викладатись на тренуваннях і на іграх. Вони показували свій клас і тримали завжди нас напоготові, що вони щось покажуть неочікуване. Вони завжди проявляли себе. Але хочу сказати, що в Україні досить багато дівчат, які можуть перевершити. На початку сезону нам поставили ціль, щоб ми війшли в трійку в чемпіонаті і фінал Кубку України. Але ми були за крок до трійки і за крок до фіналу. І я думаю, що це мало свій вплив на розформування клубу, і дуже це засмутило як наших тренерів, як спонсорів, і самих дівчат, і мене. Це взагалі було неочікувано, тому що в цей період, коли мені повідомили, що клубу більше немає, я відпочивала, була за кордоном, і мене ця новина взагалі дуже ошелешила, тому що сама атмосфера в команді була дуже дружня, і з тренером ми мали досить хороші відносини. І для кожної дівчини, напевно, це було якимось ударом, можливо, бо це треба було змінювати знову клуб. Так як ФК Львів існував тільки рік, як для мене, я хотіла б далі працювати з цим клубом і тренуватись, тому що, по-перше, це було близько додому, і дівчата були досить хорошими. На вибір команди «Ладомир» повпливало багато чинників.
Звичайно, були пропозиції з інших команд, але так як мені потрібно закінчити 11 клас і не пропускати тренування, і мати зв'язок з домом, то це, звичайно, Ладомир був першим клубом, на який ми звернули увагу і на пропозицію. Вирішили, що це буде кращим для мене. Батьки мене підтримали і зараз я ні про що не шкодую. Звичайно, бажання поїхати за кордон дуже велике, тому що за кордоном дуже багато можливостей, як і в плані навчання, так і в плані футболу. Якщо будуть якісь пропозиції, то я, звичайно, з батьками їх розгляну і, можливо, заграю десь так одному. Як для мене футзал і футбол на великому полі – це одне, це футбол. Це робота з м'ячем постійно і робота без м'яча. Цей рік – це мій перший рік в жіночому футзалі, тому що перед тим я, звичайно, займалась, тренувалась і грала з хлопцями в футзал, але це був не такий високий рівень. Під час зимового періоду, такого відпочинку від великого футболу, ми займаємося і тренуємося в залі. Це має, звичайно, вплив на гру на великому полі, тому що ти маєш рухатись швидше, думати швидше. Це також відпрацювання різних ударів, різної роботи з м'ячем. Тому я думаю, що це дуже хороший плюс, який команда «Ладомир» дає мені. Як для мене це було хорошою такою практикою, займатися 8 років з хлопцями. Вони мене дуже багато чому навчили. Перш за все, це боротьби за м'яч. Тому що вони, звичайно, фізично сильніші. Не знаю, щодо інших дівчат, можливо, комусь незручно з хлопцями грати, можливо, комусь зручніше завжди займатися з дівчатами і самого дитинства. Я вважаю, що кожен має попробувати себе, напевно, спочатку з хлопцями і потім вже займатися старшими дівчатами. Як для мене, Житлобуд 1 і Житлобуд 2 – це команди, з яких потрібно брати приклад, тому що вони їхня команда існує давно вже, і вони грають як і в чемпіонаті України, так і Житлобуд 1 виступає в Лізі чемпіонів. Звичайно, там футболісти старшого віку. Це дуже великий досвід грати проти них і спостерігати взагалі за їхньою грою. Деколи бувають моменти, коли ми граємо з ними і проявляємо себе, показуємо, що навіть з невеликою практикою ми можемо доказати старшим, що ми щось варті, але я вважаю, що такі гравці, які вже є старші, то вони є особливою мотивацією для молодших, які можуть брати з них приклад. Коли я грала за ПФК Львів, то я майже завжди виходила тільки на заміну. Забивала я там тільки або в товариських матчах, або на якихось турнірах, на які нас запрошували. А в Ладомирі я граю вже зіграла один сезон і завжди виходила в основі. Я забила десь 2 голи, якщо не помиляюсь, це тільки в чемпіонаті. Це була моя друга гра. Також віддала пару асистів, але моя позиція як центральний півзахисник – це більше іде розвертання атаки з флангу на фланг, передачі на нападників. Звичайно, удари здалеку – це моє улюблене заняття, але, можливо, це був тільки початок, перший сезон. Я вважаю, що в другому колі моя гра буде більш результативнішою, тому що я докладаю дуже багато зусиль. І вважаю, що не тільки нападники повинні забивати. Кожен футболіст прагне, щоб забити гол. Комусь це важче зробити, як захисникам. Комусь легше нападникам. Центральні півзахисники, такі як я, ми дуже любимо бити здалеку. Я, наприклад, відпрацьовую завжди різні удари. І цей гол, який я забила, це, напевне, гол, який показує, що праця винагороджується. Коли мої батьки сказали мені, що на Фейсбуці йде якесь голосування за найкращий гол топ-10, і сказали, що я попала в цю номінацію, я була дуже здивована. Тому що, по-перше, там були 10 хлопців, 10 чоловіків і одна дівчина, всього лише 16-річна. Для мене це було якось вражаюче. Я не знала, куди дітись.
де сховатись. Я думала, що це голосування і та й голосування, що це топ-10. Я знала, що будуть відбирати 3 найкращі голи. Я вірила в себе, звичайно, і батьки вірили в мене, але те, що я попала в топ-3, а взагалі виграти, ніхто не міг передбачити. Так вийшло, що ні одного гравця «Динамо» не було на церемонії нагородження, і я не змогла поспілкуватися ні з одним з них. Але якби вони були, я думаю, що вони б, звичайно, трішки позаздрили, тому що це дуже фантастично. Перший стереотип, який я чую на протязі всього свого життя, це те, що футбол – це не жіноча справа. Це говорить мені кожен хлопець, кожен футболіст. Я вважаю, що вони далеко не праві, тому що кожна дівчина має якісь своє задоволення. Якщо їй подобається футбол, то чому б ні? Чому б не спробувати себе в цій сфері? Є багато інших видів спорту, в яких приймають участь як дівчата, так і хлопці. Зараз такий час, що дівчата доказують те, що вони варті конкурентності з хлопцями. І те, що сказав мій тренер Олег Бортнік, це, скоріше за все, це правда. Тому що, по-перше, він чоловік, і працює з жінками, з дівчатами, в яких перехідний вік, в яких кожного дня щось стається, зміни настрою. Це дуже важко спрацювати з жіночим колективом, як для чоловіка, так і, напевно, для жіночого тренера. Можливо, тренер-жінка трішки краще розуміє справу з жінками, але виникають деякі непорозуміння. Але я думаю, що все-таки жінки варті того, щоб їх поважали, тренували і ніколи не ображали. Поважали перш за все як жінку, а потім вже як футболістку. Так як мені було 15 років тільки, коли я почала займатися в професійному клубі, то мені не могли платити великих грошей, так як то кажуть, розбалувало б. Це була зарплата мінімальна, яку хватало на життя. Звичайно, не хватило б на те, щоб прожити без підтримки батьків, але на свої якісь витребеньки я могла дозволити собі. А зараз жінкам, іншим, моїм товаришам по команді платили, звичайно, більше. Я точно не можу сказати, скільки, але це була не та зарплата, про яку, напевно, вони мріяли, тому що чоловічі клуби спонсоруються краще. Наприклад, якщо вони можуть собі дозволити винаймати якусь квартиру, то жінкам, напевно, ні. Зараз я в клубі «Ладомир», і там такі правила, що дівчата, які вчаться ще в школі до 11 класу, вони не отримують зарплати, а тільки преміальні, яких на життя, звичайно, ще не хватить. А старшим дівчатам платять гроші, платять зарплату, але також їй не хватить на те, що прожити хоча б місяць. Я вважаю, що людям, спонсорам, потрібно подумати над тим, щоб збільшити зарплати і зробити життя футболісток якимось, можливо, кращим, і щоб вони могли собі дозволити прожити місяць і не думати ні про що. Я можу сказати точно, що в клубах, які, напевно, знаходяться вище 5-ї позиції в чемпіонаті України, то вони, напевно, отримають такі гроші, але точно не знаю. Як таких планів, то немає. У мене є тільки мрії, і мета перша – це виграти чемпіонат Європи з моєю командою збірної України U17, який буде в Норвегії в березні. Звичайно, привести свою команду «Ладомир» в трійку найкращих. Я розумію, що це, можливо, нереально, але, як то кажуть, все можливо, якщо дуже захотіти. Як щодо особистих нагород, то, звичайно, хочеться мати їх побільше, тому що з кожним днем ти працюєш все більше і більше, і докладаєш дуже великих зусиль, жертвуєш дуже багато чим. Хочеться в подальшому вигравати як чемпіонати країни, так і кубки. І, звичайно, перша моя мрія така – це виграти Кубок Ліги Чемпіонів до 19 років і стати найкращою гравчиною як в Україні, так і в світі.